Бурові платформи у Чорному морі були військовими об'єктами, а українські військові мали усі підстави для їх знищення. Про таке в ефірі національного телемарафону заявив речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Вежі, захоплені ще у 2014 році, слугували росіянам для блокування частини Чорноморської акваторії. Бо ці платформи, вони мілітаризовані, на них знаходяться відповідні військові гарнізони, на них знаходяться засоби радіолокації, розвідки. Тобто це об'єкт мілітаризований, тобто це законна воєнна ціль для наших Збройних сил України. Почекаємо офіційного підтвердження, якщо це було дійсно так, насправді, то це дуже вдала була операція з боку наших військових. Про ураження веж Петро Годованець та Україна, які окупанти звуть Крим-1 і Крим-2, напередодні повідомив нардеп Олексій Гончаренко, а згодом і окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов. Він розповів про зниклих безвісти та травмованих, яких нібито доправили до кримських шпиталів. Російська сенаторка від окупованого Криму Ольга Ковітіді заявила, що полум'я досі палає. Утім, офіційних даних від українських військових поки немає. Українські воїни відбили російський штурм Богородичного та Долини. Це Слов'янський напрямок. Окупанти штурмують в бік Бахмута. Просто зараз там точаться бої, зазначають у Генеральному штабі. Ворог накриває наші позиції та цивільні квартали з мінометів, артилерії та усього, що має. Найгарячіше, як раніше, в Лисичанську та Сєвєродонецьку. Українські захисники стримують росіян у промзоні міста. Ворог завзято стирає Сєвєродонецьк, Лисичанськ та їхні околиці, зокрема авіаударами. Не припиняє штурмові дії з метою встановлення повного контролю над містом Сєвєродонецьк. Окрім цього міста, наші воїни успішно протидіють штурмам в районах населених пунктів Сиротине та Біла Гора. На Курахівському напрямку зафіксовано авіаудар поблизу Щербаків. Захисники України припинили спроби ворожих штурмових дій в районі Мар'їнки. Противник безславно втік. Напередодні знищено близько 300 російських загарбників. За приблизними підрахунками Генерального штабу, на 118-ту добу гарячої фази війни деактивовано вже більше 34 тисяч окупантів. Спалено майже 1500 їхніх танків, майже 1000 артсистем та реактивних систем залпового вогню, понад 3600 бронемашин, перетворено на брухт більше 2500 автомобілів та багато іншого. Також Чорноморський флот не дорахувався 14 кораблів та катерів. За наявною інформацією, внаслідок значних втрат у командному складі підрозділів повітряно-десантних військ, ворог змушений набирати на військову службу офіцерів запасу з укладанням короткострокових контрактів терміном 3 місяці. Росія – це зло, яке можна вгамувати лише на полі бою. Так вважає президент України Володимир Зеленський. Він додав, що ворог нервово реагує на активність України, тому і завдає ракетних ударів на сході та півдні і рветься у жорстокий наступ на Донбасі. Це зло. Зло, яке можна заспокоїти тільки на полі бою. Захищаємо Лисичанськ. Сєвєродонецьк, увесь цей район найбільш складний, там найважчі бої, але там наші міцні хлопці та дівчата. Окупанти отримують відповіді на свої дії проти нас, вдячні армії і розвідці, які це забезпечують. Почистили урядові коридори від російських нишпорок. Співробітники СБУ викрили російську агентуру, до якої входили посадовці Кабінету міністрів і Торгово-промислової палати України. Посадовці передавали ворогу дані про обороноздатність, облаштування українського кордону та персональні дані правоохоронців. Російські куратори платили їм за інформацію від 2 до 15 тисяч доларів США за завдання. Суми залежали від рівня таємності і важливості зібраних даних. Співробітництво відбувалося з корисних мотивів, і за цей період я отримав 33 тисячі доларів. Я отримав погрошові кошти у сумі 27 тисяч доларів США.
Урядовця завербували під час поїздки до Москви ще у 2012 році. Дістав оперативне псевдо, телефон та завдання. Таємні документи друкував або знімкував, а тоді передавав зв'язковому співробітнику торгово-промислової палати. Свій інструктаж співробітник ТПП отримував згодом у тимчасово окупованому Сімферополі. СБУ ідентифікувала одного з тих, хто готував його як агента. Це представник 5-ї служби ФСБ Юрій Водолазький. Схема передачі розвідданих працювала так. Урядовець передавав їх зв'язківцю з ТПП, а той далі в Росію через зашифровані канали зв'язку. Винагороду зв'язковий отримував під час особистих зустрічей із кураторами. Вони відбувалися в Криму чи у третіх країнах. У мене було 9 зустрічей. І яка періодичність була? І хто визначав дату? І вони, звісно. Ви яким чином влаштовувалися їх відрядження? І я брав відпустку. Брали відпустку? Да. Які це країни? Я повідомив. Це був Україна, Крим. І це був Туреччина і Кіпр. Все. Ну і Москва ще. Обидва тепер під вартою. Їх підозрюють у вчиненні державної зради. А за таке можна відправитися за ґрати до 15 років із конфіскацією майна. Майорітиме на окупованому півострові і здійметься на щоглах держустанов поруч із державними прапорами. У Кримсько-татарському ресурсному центрі розповіли про те, як відзначатимуть День кримсько-татарського прапора. За рішенням другого Курултаю, який відбувся в Криму у 1991 році, День національного прапора кримських татар відзначається 26 червня. Цьогоріч урочистості традиційно відбудуться у 8 регіонах України, а також у кримсько-татарських діаспорах по всьому світу. У Меджлісі анонсували також патріотичний концерт, який відбудеться у захищеному місці у Києві, та флешмоб за участі кримських татар, які боронять Україну у лавах Збройних сил. Цей день кримсько-татарського прапору, це є загальнонаціональний день для кримських татар, і він відмічається не лише в Україні, включаючи окупований Крим, але по всіх тих країнах, де мешкає, де проживають кримсько-татарська діаспора. І зрозуміло, що в цих країнах також будуть проводитися такі акції. В тимчасово окупованому Росією Криму прапор офіційно не заборонено, проте за використання символіки люди зазнають тиску та репресій. Сьогодні в окупованому Криму кримсько-татарський прапор є символом незламності та боротьби кримських татар за свою свободу, за свої права. І недалекий той день, коли кримсько-татарський прапор та державний прапор України будуть вільно та гордо розвиватися на півострові. Більше 50 активістів в Криму дістали застереження від окупаційної прокуратури. Ті нагадують про заборону масових зборів у День кримсько-татарського прапора 26 червня. Ба більше, погрожують кримським татарам адміністративною відповідальністю за мітинги, не узгоджені з окупаційною владою. Про це повідомляють правозахисники Кремсос. Такі папірці від рашистів вони трактують лише як порушення права на мирне зібрання. З 2014 року окупанти регулярно вручають попередження активістам напередодні свят та роковин, найчастіше згадують про заборону проведення масових акцій. Такі випадки було зафіксовано напередодні 18 травня, Дня пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу, 23 лютого, Дня пам'яті Номана Челебіджихана, 26 лютого, коли відзначають День опору окупації Криму, 26 червня, День кримсько-татарського прапора та 24 серпня, День Незалежності України.
Окупанти припинили справу щодо голови Судакського регіонального меджлісу про так зване незаконне зберігання зброї. Переслідування Ельвіра Аметова розпочали ще восени 2019 року. Тоді окупанти прийшли з облавою до його будинку та приватного музею і вилучили частину старовинної зброї. Експерти, призначені окупантами, дійшли висновку, що музейний експонат може стріляти. Влітку минулого року Судакський окупаційний суд визнав Ельвіра Аметова винним та засудив його до 8 місяців обмеження волі. Апеляція повернула справу на новий розгляд. Цього разу, зважаючи на те, що голова меджлісу Судака під час облави добровільно видав цей експонат, справу припинили. Але сам Ельвір Аметов справу вважає сфабрикованою і переслідування пов'язує зі своєю громадською діяльністю. И 2,5 yıl çektiler meni bu уголовное дело için. 2,5 роки переслідували мене за цією кримінальною справою. Не знайшовши причин для мого покарання, суддя Іванов виніс виправдувальний вирок і припинив справу. Дякуємо всім тим, хто протягом 3 років відвідував засідання. Я сам вже втомився від цих суддів, мабуть, і вони втомилися. Але вони знаходили в собі сили і продовжували приходити та підтримувати мене. Якщо ми будемо підтримувати один одного, надавати допомогу, ми впораємося з цією державою. Çaresini taparak sonuna göz.